Увага! Допомогти встановити особи чотирьох чоловіків просять правоохоронці Тернополя. Їх підозрюють в крадіжці з магазину на вулиці Грушевського. 10 січня близько 14:40 четверо зайшли до приміщення і поки троє відволікали продавця, їх знайомий шляхом вільного доступу сховав та проніс повз касу алкоголь. Якщо ви пізнали даних осіб або знаєте їх місце перебування, телефонуйте за номерами 27 11 70 067 28 399 70 або на лінію 102. Анонімність гарантується.